Здорово. Здорово. Чим ви тут все займаєте? Таким цікавим. Вас можна познімати? Звісно. Що то ви тут? Щойно каталися, вже все розкинули, поламали тут все. Що то сі стало? Що ви то сталося? Що, циліндри точите, так? А як то ви так точите? Так. Поясніть нашим глядачам. Так, беремо два проточки. Пружина. Старий Порш. Старий Порш. А то її так розпиляли. Так. Розпилюємо. Наждачка. Все, так вставляємо. Так. І другий. І все, і пхаємо. А ну, у нас покажіть, як це має бути. Ось так, ось так. А стоїть пружинка, що воно розтискало. Так. І ось так. Все, запхаємо. Точим. То ви що, один циліндр проточили, так? Чи вже два? Ще нічого навіть близько не. А то ще не руханий, так? Угу. Той вже руханий. Тільки щось помало все йде. Значить, поставили БСЗ, а він все одно не хоче їхати. Щось нагрівається і перестає їхати. Думаємо, що поршнева. Поршнева все одно треба було робити. Навіть якщо не поршнева, як Ігор каже, все одно прийшлося її. Треба її робити. А якщо то не поршнева? Не знаю, щось будемо думати. Може карбуратор. Будемо п'ятий раз колоти мотор. Ну, відносно. Відносно п'ятий. Який там вже? Третій буде чи четвертий? Третій. А поршня ви які купили? Made in China. Третій ремонт. Яка ціна? 100 гривень. Ух. Самі дішманські. Такі ось блестящі, ух. Блестящі. Щоб клинили при нагріві. Саме то. Я взяв перший раз, і мені здається, що він важчий набагато, ніж то його, наприклад. Ну, покажи. Та, то якийсь масивніше тут виглядає. Що? Який? Ну, це місце тут масивніше виглядає, ніж тут. Ну, і навіть тут стінка того. Тустіше. А що, були ще якісь інші поршня? Ні. Ти казав, що ніби якісь хотів, ліпше би дорожче купив. Та попросту якісь дорожчі би купив. Нас купляв, так? Так. Той вроді би нормально не прихвачував, то той його прихвачував, таке відчуття. То, бачиш, таке відчуття прихват був. То вже новий. А може він так сильно стукався? Може. Та ні, тебе дзвонив? Коротше. А що, не дзвонив? Та ніби ні. Ну то, що на низьких оборотах там щось греміло, а так... Не... Ну греміло, але не дзвоніло. Як тут дзвонить, зазвичай. А може то вже така стадія, що навіть не дзвінить, а гримить. То, до речі, не є наша ідея. То ми побачили на каналі Moto46.
Якщо мужики будуть нас дивитися, ми їм дуже дякуємо за таку ідею. Треба її нормально реалізувати. То щось ніфіга не буде. Та візьми крупнішу наждачку, нанеси нормальну сітку, а потім дрібнішою зашліфувати і все. Ще би грубше влазилась, ти розумієш? А якщо поршень тако... А ні, то буде фігово, що стучити. Так от, ні, бач, я... Получиться овал. Так. Я про що і думав. А ти дивився на той поршень, що я тобі казав? Пиво? Так. Ну, бач, от. Вже не похоже. Той менше був, чи більше? Ну, от. Майже однаково. Ну, той трохи менше. Той більше, ніж інше. Треба було той пиляти. Перший ремонт такий. Ну, він мені пхав. Ти з циліндрами їздив, так? Так. Він мені пхав його перший ремонт. І так. Він, типа, так от заліз. Отак. І застряг. І все. Вже другий, типа, я кажу, давайте зразу третій. А чого другий не хотів? Та я думав, там була така виробітка. Що шкода, що нема чим поміряти. Я буду трошку розповідати. Третій ремонт. О, та тут ще дофігіще. Ну. Я кажу, що навіть, напевно, не почалося. Щось брати. Бо я так де. То туди, то сюди. Так, снаряджаємо наш точильний шліфувальний апарат. Супер нанотехнології. О. Пошел. Якби було все так просто, не рух. Що, не піде? Солярки чуть-чуть для смазочки. Чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. Технічні моменти. Давай, давай. Я думаю, що це велике.
ти ж не пам'ятаєш, де більше, де менше шліфуєш. Тогда такого шух. Щоб одночасно. Ну, але виробітка саме більше де? Посередині. Ну, Бач. але треба рівномірно шліфувати. Ту-ту-ту-ту. Рубка так викручує, що ти би знав. От хоч перекрутити. Галька не здихає. Трошку. Не дуже. Було диміло, коли це виривало з того. Димить. Бач, заїхали на один. Шкурка виїхала. Треба тут його штир вкрутити. Я задовгий зробив. Знаєш? Тоді полізе. Найближче. Думаю, що з того буде. Та має бути, має вийти щось. Як? Воно буде їздити. Тільки скільки то часу займе, то так точити. Пару днів. Думаю, до суботи закінчу, в суботу точніше. Прелька здохне з таких навантажень. Треба ліпше трики, треба щось подумати, якби то. Там потужніше їдеш. Якби то більшу насадку, наждачку насадити. Може розрізати ще той порш? Діло муторне, довге. Мазюкне. Там ж чугуняка, ні? Тобі чугуняк не хіру. Так що Юпітер поїде ще не скоро. Чи скоро? Відносно. Відносно скоро. Ти вже другий день точиш. У другий день точу, скільки є? Сьогодні годинку. Я 8, десь 15 по 8 тільки почав то робити. Вчора теж десь годинку більше не точив. То один циліндр, а ще є один. Та я думаю, що там наловчитися скорше піде. Головне, щоб того не підвело. Може щось поточити. Мені так руки ломить. Так я тебе потужніше візьму, то ще буду. І там треба той переходник. Там ж той перфораторний патрон. Хон. Загрубий, тобі не здається? Та, ясно, що ти пальці маєш. Але хон має бути такою сіточкою, де він такий. Як? Ось. А, ну так. Треба в дві сторони, щоб крутити. Треба таку робити. Як сверло піде в ділу. Треба перфоратор той. Отбойник. Ну. Включаєш, ну. Давай. Я просто так роблю, так? І не бачу тої сторони. Я боюся, щоб задалеко не запхати, щоб він не велить. Ти тут мітку постав. Бачу. Треба крутити. Все, на сьогодні все. Не дуро резину. Знаєш? Сама потрапила. Так ще не пішло. Ну. Та в нас сра була. Яка? Ясно, що пішло. Компресор.
Все. До зустрічі.